Пане Сергію, наскільки ворогу вдається просуватися на Мар'їнському напрямку? Ну, власне, ворог постійно намагається проводити штурмові дії. От ми бачимо навіть по зведенням Генштабу, який говорить, що з 97 фактично бойових зіткнень фактично третина відбувається саме на цьому напрямку. І попри те, що тут не так багато населених пунктів, це говорить про те, що фактично штурми і зіткнення відбуваються там цілодобово. Найгарячішою традиційно вже є там Мар'їнський плацдарм, як на південь, так і на північ Мар'їнки. От так само ворог намагається просуватися через Георгіївку в бік Курахово. Ну, відповідно, із півдня намагаються штурмувати Красногорівку. Ну і так само Новомихайлівка вже традиційно стає одним із найгарячіших точок на карті. Пане Сергію, нещодавно президент Володимир Зеленський заявляв про те, що Росія планує мобілізувати до 1 червня близько 300 тисяч військовослужбовців. 300 тисяч, так. Пане Сергію, за ознаками на Мар'їнському напрямку, чи бачите ви, що саме там може підсилюватися їхній особовий склад? Ну, власне, навіть на цей момент очевидно, що тут ворог сконцентрував достатньо зусиль, достатньо резервів для того, щоб проводити безперервні там штурмові дії вже протягом, я не знаю, мабуть, 2-3 місяців. Якщо він буде домобілізовувати, це вочевидь для того, щоб зберігати існуючі темпи, тому що темпи тут уже так само є дуже високими. От, ну і власне, щоб продовжувати якраз в такому ритмі там намагатися штурмувати, ворогу дійсно треба буде мобілізувати дуже багато, так би мовити, людського ресурсу, який він відправляє на утилізацію, зокрема й на нашому. Ну, в такому контексті, пане Сергію, а чого прямо зараз от критично не вистачає, бракує українській армії для того, аби тримати удар? Ну от попередній ваш співрозмовник правильно сказав, що найперше це людського ресурсу, мотивованих чоловіків, які розуміють, що нашу країну, нашу державу потрібно захищати. Ті, які розуміють, що в нас є не тільки права, а й обов'язки перед нашою державою. Ну далі, звісно, це снаряди, міни. Власне, і чим більше їх буде, тим менше і мобілізації потрібно проводити, тому що ми зможемо проводити так би мовити, краще утилізацію ворога. Нам потрібні F-16, щоб закрити українське небо, тому що дійсно каби дещо дошкуляють. Ворог активно працює по лінії зіткнення саме цим видом озброєння. Ну і найголовніше, що нам потрібно, це тотальна підтримка тилу, тому що сьогодні один із найдраматичніших епізодів в історії нашої держави. І саме тому ми маємо опять-таки згуртуватися, об'єднатися навколо єдиної цілі української перемоги.